1 лютого – китайський Новий рік. Цього числа за східним календарем починається рік тигра. Тож у Харківському зоопарку підготували низку пізнавальних заходів. Серед них – серія захоплюючих квестів під назвою «Тигрознавці». Головна мета квесту – ближче познайомитися з цими дивовижними тваринами і проблемами їх охорони. У дикій природі ці тварини під загрозою зникнення. Їх занесено до Міжнародного червоного списку, кажуть у зоопарку. Та додають, завдяки квесту можна більше дізнатися про різних тварин, а також про символ цього року і отримати звання справжнього тигрознавця. Медведь? Медведь на морі. Квест «Тигрознавці» – це командне змагання. Воно розраховане на учнів 6-7 класів, розповідають в зоопарку. У кожній команді мають бути по 5-7 осіб. Одночасно змагатися у квесті можуть до 5 команд. Заходи відбуватимуться на території зоопарку і за часом триватимуть близько 1 години. Участь безкоштовна за попереднім записом. Аби записатися для участі в квесті, треба зателефонувати за номером, який вказаний на офіційному сайті зоопарку. Вікторія Яковенко, медіагрупа «Об'єктив».